Ну що ж, незабаром в Україні вийде в тираж комікс «Фемінізм і місто». Він буде складатися з 10 історій про жінок, їх мрії і ціле, а також їхню боротьбу проти несправедливості. Комікс створено за мотивами статей колонки «Гендер в деталях» журналістки Емми Антонюк. Сценаристкою виступила Жанна Озерна, художником Сергій Чудокоров. Які ж останні події відбулися в боротьбі жінок за рівні права в Україні? В Україні ми переглянемо в наступних матеріалах, а потім обговоримо. У всьому світі жінки все активніше захищають гендерну рівність. В Україні також проводяться заходи, де висвітлюються проблеми, які турбують суспільство загалом та жінок зокрема. Наприклад, у центрі Києва 8 березня відбувся марш жінок. Акція була покликана привернути увагу до проблем рівності прав жінок і чоловіків та домашнього насильства. Організатори акції стверджують, що під час пандемії коронавірусу зріс рівень домашнього насильства. Вони також виступили за збереження соціальних гарантій для тих, хто втратив роботу та безпечні умови праці для жінок, які зайняті у сферах із високим ризиком зараження COVID-19. Учасниці та учасники акції вимагають ратифікувати Стамбульську конвенцію, документ, метою якого є запобігати насильству проти жінок та захист постраждалих. Україна підписала конвенцію ще у 2010 році, але досі не ратифікувала її. Невже так важко прийти в Раду і натиснути на кнопку? То ми прийдемо і зробимо це за вас, бо ми – сила. Наші цінності – це повага, підтримка, жіноча солідарність. Це наша свідомість, і ми свідомі того. Ми прийшли попри погрози, і ми вистояли. В Одесі подібний жіночий марш пройшов 5 березня. Тема мітингу – жіноче лідерство, наближення до рівноправного майбутнього за часів пандемії. Акція була покликана привернути увагу до зусиль, які жінки у всьому світі докладають для побудови більш рівноправного майбутнього та відновлення після пандемії COVID-19. Правда, не все пройшло гладко. Маршу спробували перешкодити молоді люди з плакатами «Патріархат тебе любить». Вони перегородили дорогу активісткам, а потім влаштували сутичку з поліцією. У 1857 році, коли був перший марш жінок, вони вимагали ввести нормований робочий день, право голосу та рівні права з чоловіками. І сьогодні це питання залишилося на порядку денному. Існує нерівність у можливостях розвитку для жінок. І хочу сказати, що за останні 5-7 років Україна зробила дуже помітні кроки вперед. Сьогодні в Раді 21% жінок, а було 3. Є жінки і в уряді. Цими вихідними, 5 червня, під Офісом президента відбулася ще одна мирна акція протесту «Тисни, аби не тиснули на тебе». Її учасники закликали припинити напади на мирних активістів. Основними вимогами було ухвалення законопроєкту про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу України щодо боротьби з проявами дискримінації, реформи поліції, прокуратури та судової системи. Зважаючи на те, що радикально налаштована частина суспільства подекуди вдавалася до жорстокого поводження з учасниками феміністичних заходів, останні вимагали негайного розслідування нападів на ЛГБТ та активісток фемінізму та їхні організації. Ну, от, власне, в нас є сьогодні опитування, і запитуємо ми про таке. Ваше ставлення до фемінізму. Якщо ви підтримуєте, і це спосіб самовираження для жінок, 0800 305 046. Якщо не підтримуєте права в жінок, і такі, як у всіх, вони рівні, 0800 305 047. Якщо вам все рівно, 0800 305 049. Отже, які проблеми, окрім правової та суспільної рівності, порушують феміністки? Як розвивається фемінізм в Україні? Наскільки ми толерантні до гендеру? Ось ці та інші цікаві питання обговоримо сьогодні із гостями в нашій студії. Сьогодні це кандидат соціологічних наук, соціолог Олена Князєва, громадська діячка Інна Тимчик, депутат Одеської обласної ради Таміла Афанасьєва і голова Асоціації жінок України «Дія», голова партії «Голос» Одеської області Наталя Ділієва. Вітаю вас усіх у цій студії. Ну, от, власне, ідея фемінізму, давайте розпочнемо з самого початку, за тавтологію вибачте. От, що для вас це означає конкретно? Фемінізм сьогодні? Люди не розуміють, що таке фемінізм. Фемінізм – це просто за рівні права. І якщо у людини запитають, ви за рівні права, вони кажуть так, ви феміністи.
Є фемініст такий, знаєте, традиційний, нормальний, ну, як ми кажемо, за рівні права. Є фемініст радикальний, де жінки вже там дуже там на себе багато чого беруть, що ми жінки, і ми маємо там жити без чоловіків і так далі. Я за традиційний фемінізм, він дуже простий, ви за рівні права, ви фемініст, все. І, ну, зараз... Дуже це актуально, тому що, знаєте, якщо раніше казали, що чоловік, він годувальник в родині, да, то зараз, якщо ми візьмемо там, скільки позовів в суду на аліменти, скільки матерів-одиночок, скільки, ну, самі вони виховують дітей, то на сьогодні, і все це поділити, не знаю, соціолог може мене підправити, то на сьогоднішній день годувальник в родині не чоловік, а жінка, якщо взяти ще і згадати те, що багато чоловіків поїхали на заробітки і жінки осталися з дітьми, то годувальник зараз це, ну, жінка. І тому фемінізм, як кажуть, за рівні права, він дуже актуальний, тому що в Україні жінки отримують зарплатню на 25, хтось каже на 23, хто каже, що на одну гривню, яка заробляє жінка, чоловік заробляє 1,67 гривні. І, наприклад, уже в цьому є нерівність. Тому жінки кажуть, ми за рівні права. Чому я такий же фахівець, така ж експертка, така ж, чому я менше заробляю зарплату? Мені там платять зарплатню, я заробляю менше. Олена, чи це дійсно так? Тому що мені здається, ну, це моя особиста, ну, суб'єктивна думка. Мені здається, що проблема більш ніж надумана, тому що жінка може заробляти більше, ніж чоловік. Ну, принаймні, в мене є такі приклади. Олено, як за вашими даними? Ні, ну, на самом деле, дійсно, є статистика, яка підтверджує, і це касається не тільки України, а на, в общем-то, всемирних масштабах. Да, совершенно верно, що розколи существують між женской и мужской половиной, да, и по прогнозам международных организаций вот это равноправие или стирание расколов наступит, ну, не в ближайшие даже 100 лет. То есть мы идем на сближение, тем не менее возникают вот такие кризисы, ситуации, вот в частности, как показала пандемия, которая усиливает эти расколы. И в частности, проблема не только в том, что мужчины зарабатывают больше, чем женщины, а и в том, что мы по-прежнему сохраняем вот этот вот дисбаланс в распределении ролей. И как бы мы ни говорили очень много об этом и не стремились к сближению, тем не менее, вот даже пандемия, она показала, что женщины в большей мере, даже если не вдвое, потерпели, да, негативные последствия, как раз сказались на женщинах в том смысле, что они вынуждены были уже совмещать две роли на дому, то есть и работать, и продолжать ухаживать за детьми, и выполнять домашние обязанности и так далее. То есть при этом как бы совершенно объективно так получилось, что основная нагрузка пала на женщин, и в то же время, скажем, работающие женщины, да, которые задействованы были в частном бизнесе, они также в большей степени пострадали, чем мужчины, потому что это малый бизнес, это как раз та сфера, где женщины были больше представлены. Поэтому надо признать, что раскол действительно существует, что есть тенденция на сближение, но, тем не менее, это задача не ближайших десятилетий даже. От, Таміла, на ваш погляд, все ж таки, якщо ми вже заговорили про пандемію, що вона так більш показово, так, усіх на свої місця розставила, чи погоджуєтеся ви з цим? Прежде всего, хочу сказать, что мы сегодня не выдержали гендерное равенство. Здесь ни одного мужчины. Поэтому женщины молодцы, они всегда умеют объединиться. В общем-то, мы уже даже можем загадать желание, потому что когда женщины будем в кружочке, они уже что-то могут намного больше все вместе. На самом-то деле, то, что происходило в пандемию, и я когда год назад, когда закрыли всю Одессу, когда все сели по домам, и я стала, действительно, мы стали помогать очень много. Вот у нас Татьяна Плачкова сделала интересное движение и «Без паники», и мы стали ездить по домам,
к одиноким матерям, которые, в принципе, не могли, то есть они лишились работы, да, как бы это часто бывает, либо это официантка, либо это какой-то директор, который сидел онлайн, и она не могла даже порой выйти, потому что ребенок тоже был не в садиках, то есть все ж замер весь город, мы это все помним. И вот тот ужас, который я наблюдала в глазах у этих женщин, что они понимали, что от них очень много зависит, то есть будущее детей, будущее как бы ее, да, родителей, которые она очень часто помогает им. Мы просто даже порой вот сталкивались с тем, что девочки просто начинали плакать, потому что они не понимали, как это будет, а если еще больше, чем двое-трое детей, и в тот момент началась проблема с выплатами многодетным семьям. То есть какая-то такая ситуация произошла, что была где-то паника. Но что умеют женщины? Женщины умеют быстро собраться. Да? Мы как бы мы многозадачные. То есть если мужчина, он однозадачный, он выполняет какую-то определенную дело лучше, хуже, правильно, неправильно, мы сейчас не обсуждаем. То есть у него есть задача, он ее выполняет. То женщина может три дела, пять дел делать одновременно, и как бы ей это не составляет труда. И даже если она не любит это дело, и если он это делает три, то в совокупности она может петь, вязать, смотреть за ребенком, смотреть телевизор. Все это как бы происходит. И этот момент женщина умеет собраться, привести в порядок свой окружающий мир и сразу же начинает какие-то менять, делать изменения. И вот эта ситуация, она послужила примером, вот то, что если мы говорим про карантин, послужила примером того, что многие женщины стали заниматься самообразованием, они стали двигаться вперед. В то же самое время, когда мужчины где-то откатились, тоже назад, потому что если они, если это, допустим, там, сфера обслуживания, то мужчины засели перед телевизором, это тоже было часто, мы замечали, и стали там, извините, там либо пиццу есть, там пиво больше употреблять, да, то есть как бы и даже вот многие ролики, которые там вся Европа была запылена, там, например, Италия, когда очень много мужчин, то есть они делали эксперименты, а девочки, они больше развивались, то есть тут очень интересный был такой процесс познания в себя, и вот действительно эта гендерная разница, она очень проявилась, вот как для меня то, что я видела. И вот если хочется вернуться к европейским процессам, то для меня вот 15 лет назад я попала первый раз в Швецию к своей подруге, и она вышла замуж за шведа, родила ребенка, и вдруг я узнаю, что оказывается у шведов уже много лет папа имеет тоже право на декрет. Матушный декрет, или один день в неделю берет мама, один день в неделю берет папа. Я тогда помню, что это так это было для меня удивительно, и я поняла, что это очень как бы интересно, потому что у нас обычно это все вешается на женщину. Женщина начинает еще параллельно с этим работать, какие-то делать процессы. То есть мало кто сидит дома все три года, особенно там это 15 лет назад была немножко другая позиция. И когда сейчас мы это все-таки уже видим в нашем обществе, что есть такая ситуация, что как бы к этому мы идем, то это говорит о том, что мы все-таки двигаемся вперед. И 100 лет назад женщина не могла очень многого, сейчас женщины очень многое могут. Потом тоже начиная там с космоса, да, летать уже как бы совершенно нормально. То есть еще 100 лет назад это невозможно было представить, если даже не было, не разрешали там, не было, ну мы знаем, да, что не разрешали голосовать, или женщина, которая темнокожая, она не могла даже ездить в трамвае. То есть это в Америке было очень сильно развито. Тобто ситуация. Проблема пандемии, она все ж таки выкрила болевые точки. Ну вот гендерные. То, что я лично сталкивалась, я как бы не знаю социологию, это вы лучше знаете, я однозначно видела первые 2-3 недели до месяца вот этот ужас в глазах, переживание за как все будет развиваться, и потом когда женщина стала меняться, она стала концентрироваться, она стала двигаться вперед, несмотря на то, что она оставалась без работы, без процессов, но она не сдавалась. От, власне, яка ситуація, от, на вашу думку, складається в Україні, і чому ось цей рух фемінізму, він зростає? Це запит суспільства сьогодні такий? Ну? Я думаю, в першу чергу, запит суспільства і така от європейська тенденція. Тому що ми повинні пам'ятати, що коли ми говоримо про гендерну рівність, про фемінізм, це не тільки про рівні права. Права у нас і так рівні, так? У нас в Конституції не написано, що у чоловіків там більше прав, ніж у жінок. А більше про рівні можливості. Тому що от тут ми якраз натикаємося на цілу низку проблем, перед якою частіше стають жінки. І я хотіла б сказати, що гендерна рівність – це не тільки про жінок. Це і про жінок, і про чоловіків. Тому що і жінки, і чоловіки, ми живемо в однакових стереотипах. Так? У нас однакові уявлення про гендерні ролі чоловіка і жінки в сім'ї. Ну, от до прикладу, які, ну, там...
Ну, наприклад, що домашнім господарством займається жінка. Що якщо от ми говорили про декретну відпустку, у нас вже декілька років чоловіки можуть йти в декретну відпустку. Знаєте, скільки в Одеській області, мені здається, в 2019 році ми брали статистику, скористалися цією можливістю? 3%. І часть із них чиновників, які просто використовувалися ситуацією. Так, скоріш за все. Тому що тут питання про те, що от такі є у нас стереотипи, що вихованням дитини повинна займатися жінка. І тут ще є один момент, про який ми теж говорили. Це зазвичай в декрет йде та людина, у якої зарплатня менша. І частіше це жінки. От і тому це проблема там на загал на всю Україну, тому що і проблеми домашнього насильства, і проблеми там недостатньо представлення. Але жінки також б'ють чоловіків. Чоловіки ж також страждають від домашнього. Звичайно. І така статистика теж є. І я насправді я думаю, що вона набагато більша, ніж офіційна, тому що чоловіки рідше звертається кудись для того, ну, якщо є домашнє насильство. Але насправді, коли ми піднімаємо ці питання, і коли є якісь такі діючі алгоритми вирішення цих проблем, то і чоловіки будуть звертатися набагато більше, ми побачимо реально, що відбувається. І в цю пандемію якраз от питання домашнього насильства, воно дуже зросло. Тому що коли ми закрилися от в своїх сім'ях, так, і повинні були проводити 24/7, так, от тут вилізли проблеми, какие есть майже в всех семьях. Или наоборот, скажу вам честно, что очень много семей, которые действительно стали вместе, то есть есть разные процессы. Действительно, пандемия, она как бы показала много плохого, но и очень много хорошего. Вот я говорю, что очень много людей, которые объединились, которые стали двигаться, они придумывали какие-то семейные процессы, то есть как бы все даже, ну как бы это было даже очень радостно, потому что до конца, может быть, люди не успевали это в такой суматохе, а тут и родителям стали возить продукты, и все это стало очень большой заботе. Это очень хорошо. То есть я вообще позитивный человек, вы знаете, и я как бы всегда все вижу позитивно. Но... Але ж дивіться, з чогось це ж почалося, ось ці стереотипи, ось те, що жінка має там готувати і дивитися за дітьми. Так, чому ми сьогодні, я просто хочу розібратися, я там не підтримую сьогодні ні одну сторону, ні іншу, просто хочеться трошки розібратися, чому все ж таки сьогодні такий запит в суспільство. Ну, це ж нормально, коли жінка готує, чоловік, наприклад, заробляє гроші. Вона також може їх заробляти. Знаєте, це абсолютно нормально, якщо жінка от саме цього бажає, і її чоловік цього бажає. Тому що ідеї фемінізму і гендерної рівності, вони не полягають в тому, щоб ми зараз всіх жінок заставили роботи, покликали працювати, щоб вони там пішли в політику або ще кудись. Це про те, що жінка може себе реалізувати, якщо вона цього хоче. Для того, щоб вона не обирала, чи вийти їй на роботу, чи сидіти з дитиною, тому що вона не може її влаштувати в дитячий садок, а більше нема кому сидіти з дитиною. Просто це якраз про створення цих можливостей для того, щоб ми могли реалізувати свої права повною мірою. Ну, от, власне, ми вже говорили про певні моменти і певні штампи, і от фемінізм в світі, він вже значно розвинений, існують упередження, звісно, стосовно представниць жіночої статі, наприклад, що інтелектуальні здібності мають прямий зв'язок зі статтю людини, а у жінки не вправні у водінні машини або у вирішуванні складних завдань. Жінок також в першу чергу оцінюють за критеріями краси, і також 30-річний чоловік-холостяк сприймається суспільством нормально, а якщо це незаміжні жінки, які 30, то часто викликає співчуття в рідних, ну а порівняння як дівчинка мають негарне забарвлення, тоді як чоловік і по-чоловічому, воно, звісно, позитивне. Соціологічна група «Рейтинг», вона провела дослідження про гендерні ролі і стереотипи серед саме українців. Ну і торкнулося важливих питань – це оплата праці, розподіл обов'язків в сім'ї і стереотипів про жінок і чоловіків. І говорячи про можливості кар'єрного зростання, в Україні близько половина опитаних вважають, що як для чоловіків, так і для жінок вони є однаковими. Попри це, третина переконана, що у чоловіків в цій сфері є переваги. Натомість щодо оплати праці, то 45% вважають, що в українських чоловіків тут більше можливостей. 43% кажуть про рівні можливості обох стати, і лише про жінок 7%. Ну і також близько половини опитаних зазначили, що розпорядження бюджетом і організація відпочинку є обов'язком як чоловіка, так і жінки. Ну а водночас третина зазначили, що як у фінансових, так і в питаннях дозвілля частіше керують жінки. От, власне, такі в нас є дані. Які ще стереотипи, на вашу думку, існують, пані Наталя?
Ну, і чому вони заважають? В політиці, да? Так, коли почалася Верховна Рада, там було 3%, потім була ось у 8-му скликанні вже було 12%, і зараз вже 9-го скликання вже 21%. Якщо ми подивимося на європейські країни, скільки там жінок в парламенті, і подивимося на рівень їх ВВП, зростання економіки, то ми бачимо, якщо у той же Швеції, Фінляндії, в Норвегії, в Данії, в Ісландії, більше дуже жінок, ну не більше, нема ніде, щоб жінок було більше. Ну, найбільше це у Швеції десь 45% в парламенті це їх в їхньому жінки. То і країна, там і щасливих людей більше. Чому це так? Тому що я завжди кажу, що я за паритетну демократію. Якщо у нас в Україні, до речі, більше жінок, ніж чоловіків, але ну, приблизно, скажімо так, 50 на 50, то жінки теж мають приймати рішення. Бо жінка, вона націлена більше на гуманітарну сферу, на соціальну сферу, на освіту, на культуру. Без цього неможливо жити. Не тільки думати там про гроші, там економіка, індустрія якась там. А ось в такому аспекті. Ось дивіться, от в Польщі, наприклад, я була на великому конгресі, і жінки казали, що надо жінки йдіть в політику. Я кажу, я це було дуже давно. Я кажу, що це вони так представили? Каже, дивіться, зараз багато чоловіків, вони зараз заборонять робити там ті ж аборти, що воно і вийшло в Польщі. Тому що чоловіки дивляться на цю проблему зовсім іншими очима. А, наприклад, в нашій Верховній Раді на 9-го скликання вони кажуть, ну давайте все закриємо, там пандемія, або тут відкриємо. А каже, слухайте, а як же дитячі садочки. Ну, ви закрили садочки, а як жінка піде працювати? Ну, там, або чоловік, так? І якраз на рівні Верховної Ради, де приймаються закони, де піднімаються ці проблеми, мають бути жінки. І вони мають бути і в Верховній Раді, і в міській раді, в Одесі, де не жінок має бути 50 на 50. І, до речі, у партії «Голос» практична паритетна демократія. І ось ці квоти, які ввели зараз на місцеві вибори 2020 року, вони підвищили 40% кожної п'ятірки мали було бути дві статі одної і три там іншої. Да? І це дуже підняло людей, жінок і в міських радах, в селищних в ОТГ все більше і більше жінок. До речі, дуже багато жінок в селищних радах голів. Чому? Тому що люди її знають, вони її бачать, яка вона порядна, що вона робить. Ось, наприклад, у нас Доброслав. Там, крім Людмили Прокопечко, взагалі нікого не було, тому що навіть не висувалось, тому що всі розуміли, що ця жінка вже створила цього коментарного, того пильного, таке маленьке, гарне дуже містечко. І я, до речі, коли приїжджаю в якесь місто, я вже бачу, Первомайськ приїхала, садочок, все побілено, дітки бігають, стадіон, дом культури такий гарний. Я кажу, слухайте, у вас не жінка мер міста? Він каже, так. Я не кажу, що жінки краще чоловіків. Але жінка, вона, по-перше, думає про те, щоб діти жили тут, в Україні, біля неї. І вона має робити все, щоб діти не покинули цю країну, не поїхали за кордон, а були поряд. Тому жінки, вони більш відповідальні. І перше, чергу їхня ціль це там не заробіток або щось. А перше, це жінки як такі я меркантильні ну, бувають, да, пані Наталя. Тут заробити то, да. Так. Про заробітки тут 50 на 50. Справді, от пані Тиміло, чи стикалися, якщо ми все ж таки говоримо так про фемінізм і про політику, про рівні права, чи стикалися ви з якимись проблемами на шляху до політичної кар'єри, наприклад, як жінка? Ви знаєте, коли-то ко мені прийшли дівчатки, ну, які вчилися на журналістику, і от дуже достатньо довго спрашували мене теж ці питання. Вот у меня 10 лет общественно-политической деятельности, я могу сказать, что мужчины мне, наоборот, даже помогали всегда, ну, то есть никогда бачите, не было проблем. Чоловіки, но при этом, при всем, я вам скажу честно, что я уже не раз говорила и на этой передаче, и где я всегда ну, вот, не нахожусь, и обсуждаем этот гендерный вопрос, у меня в семье всегда мужчины главные. И как бы я считаю, что это правильно. То есть все равно как бы и мне иногда хочется, и я всегда позволяю мужчинам вокруг, чтобы они принимали решение какое-то окончательное, если оно для меня важно. То есть я не притягиваю на себя этот канат. И, в принципе, у меня даже был период, когда я вот там полгода где-то была, тоже был такой эксперимент, что я побыла дома, это было давным-давно, и было пересмотр, там, как бы перед...
меняли сферы бизнеса, и я была дома, и я готовилась, с удовольствием это все делала, и как бы меня это не напрягает. Просто я бы дома делала бы вот это все, что я делаю для Одессы, я бы делала это все дома, то есть я не знаю, чем бы это все закончилось в итоге. Но по факту, то есть мне интересно все, что... То есть я дома, мне интересно дома. Я в политике, мне интересно в политике. Я в общественной деятельности, все. Я вот сижу с девочками, мне с девочками интересно, понимаете? То есть тут вот очень важный момент в зависимости. А есть же разные женщины, да? Есть женщина, которая очень хочет прийти в политику, но она сидить дома, і вона вже не бачить все, що вокруг її дома. Але це ж вона дома. Сидить вдома і не бачить. Ну, ви ж захотіли, ви пішли, наприклад. Да, однозначно. Я скажу вам більше, я прийшла із, в принципі, з хорошого бізнесу. Тобто я могла там оставаться. І я для себе зробила такий вибір. Для мене коли-то Юлія Вадимовна Тимошенко в 2004 году, как бы, вона мене впечатлила своїми нарядами, как бы, движеннями. Я не говорю політичний момент, как бы, поддерживала я или нет, но мне, для мене це було дуже ярко, що женщина в Верховній Раді красива, умна, тобто, как бы, так достатньо перспективна. І от вона от цими всіми дядями, вона там руководила. Це було дуже цікаво, на самом деле. И, может быть, где-то благодаря вот такому примеру я стала двигаться вперед. Потому что я, в принципе, себя прекрасно чувствовала в бизнес-сфере. И как бы я там достаточно ответственна. И мои партнеры до сих пор иногда говорят, что возвращайся, и как бы мы будем очень только рады. Но политика для меня интереснее, потому что я могу больше реализоваться, я могу больше помочь. То есть вот было 1 июня, да, это больше тысячи подарков мы развезли разным детям, разным категориям. И ну, для меня это важно. Ну, больше реализации, да. Ничьи масштабы трохи. 100%. Вот, власне, де віднайти паніно, на ваш погляд, ось цей баланс? Ви знаєте, от в продовження того, що говорила пані Таміла, от у нас існує до цього часу стереотипне виховання. Так? Ми от в одному руслі ми виховуємо дівчаток, в одному руслі ми виховуємо хлопчиків. І не чоловіки заважають, так, реалізувати себе в політиці. А саме от ми собі в голові склали, так, де ми повинні реалізовуватися. Нам дали от ось таке бачення. І дуже багато жінок, таких професійних, класних, вони не можуть себе реалізувати, тому що от є оці рамки. І дуже хочеться, щоб якраз от, просто дати жінкам зрозуміти, що вони можуть реалізовуватися. І дати дітям, от дітей вже зараз виховувати на тлі того, що ви можете бути ким завгодно. Так? Там, зараз там про фемінітиви, так? Ми багато говоримо, там хтось комусь смішно, комусь не смішно. Чомусь там слово прибиральниця, воно ніколи нікому не заважало. Так? А директорка, це вже от якось не так звучить. Так? Ріже вух. Але це те, до чого ми звикнемо, тому що вже зараз ми розуміємо, про кого ми говоримо. Коли ми говоримо директорка, так, ми зразу розуміємо, що там, керівниця, так, це вона жінка. Так, директор, ну, зрозуміло, що ми говоримо про чоловіка. І це і дітям, і молоді дає зрозуміти, що горизонти можна трошки розширити, так, що можливості набагато більше, ніж нам розказують. І це, ну, такі от моменти, баланс в тому, щоб давати людям вибір. Так, щоб вони розуміли, що вони можуть бути ким завгодно, що вони можуть реалізовуватися в будь-якій сфері, так, що немає там чоловічих професій і жіночих професій. У нас тільки 2 роки тому відмінили наказ Міністерства охорони здоров'я, який забороняв для жінок 450 професій. Да. Угу. От, ну, це Україна 21-го століття, так? Хотела привести пример, ну, как бы, вот я с православной церковью очень много работаю, и я вижу, как там тоже идут процессы. То есть, с одной стороны, там патриархат, да, все обсуждают, что это, что мужчины, как бы, священнослужители, это главные люди. Но с другой стороны, во-первых, там есть матушки, которые, если матушка разводится с батюшкой, то батюшка не имеет права служить, и это, как бы, тоже надо понимать. И сейчас, вот я вижу, как бы, женщины играют очень огромную роль в процессах различных мероприятий. То есть, вот я конкретно говорю про Одесскую епархию, да, и, то есть, вот мы сейчас там делали Покровское поле, среди нас, то есть было много священнослужителей и люди, которые помогали мужчины, но было очень много и женщин, которые там и огромный туристический клуб они создали, там и там была подготовка, и все. То есть женщины действительно очень много делают в обществе, и даже вот такие закрытые, как бы, мужские, будем так говорить, да, церковная ситуация, будем так говорить, клуб, да, то есть там они тоже понимают, и женщины достаточно активно участвуют, и регенты, и все, и там целые там девочки, которые полностью
там, допустим, «Сестры милосердия», там, ну, мы наших не говорим, а вот именно женская вот струя в последнее время, она достаточно дает очень сильный импульс и пример для детей, которые там ходят в воскресные школы, и они видят, что у них очень активные матушки. И вот эти вот матушки, они очень много что делают. И это тоже показатель того, что сейчас общество нуждается в активных женщинах, в интересных женщинах, и которые, еще раз говорю, не боятся взять на себя ответственность, принять решение и сделать интересно, красиво и качественно. Ну, от, власне, я нагадаю про опитування і дам трохи більше інформації. От сьогодні ми вас запитували ваше ставлення до фемінізму. Долучайтеся до голосування, якщо ви підтримуєте, бо це спосіб самовираження для жінок. 0800-305-046, якщо не підтримуєте і права і так у всіх рівні, 0800-305-047, а якщо вам все рівно, 0800-305-049. І, власне, існує стереотип, що в країнах, в яких найчисельнішою групою населення є мусульмани, жінки не вільні приймати рішення і діяти відповідно до своєї волі. Однак зараз, завдяки жінкам, які живуть в мусульманських суспільствах, ми знаємо, що наші уявлення щодо ось цього регіону спрощені, хоча медіа і часто говорять про положення жінки в мусульманському світі. Ну і зазвичай їх аргументи висвітлюються із західної точки зору. Про це свідчить, наприклад, дискусія про носіння хіджабу, яка провокує нерозуміння між жінками з різних груп населення. І також інколи дискусії призводять до прийняття формальних нововведень для жінок у тоталітарних режимах, так, аби задовольнити, наприклад, спільну думку західного світу. Влада однією з найбільш консервативних держав в світі, це Саудівська Аравія, дозволила жінкам бути обраними в місцеві ради. Давайте почуємо. Багато людей на Заході вважають, що іслам є основним елементом пригноблення жінок. Але насправді це не так. Вивчаючи іслам науково, досліджуючи його походження та порівнюючи його з іншими релігіями – юдаїзмом, християнством та іншими азійськими релігіями – ми розуміємо, що майже всі вони мають схожі погляди на жінку. Навіть більше. Багато в чому погляди ісламу навіть толерантніші, ніж в інших релігіях. Ну, от, власне, щодо християнства, то гендерний лексикон поповнився новим терміном. Це поняття християнського фемінізму. Воно виникло як напрямок феміністської теології, що намагається зрозуміти і досягнути на практиці моральної, соціальної і духовної рівності чоловіків і жінок під керівництвом християнства. Християнські феміністи, вони вірять, що Бог не допускає дискримінації на основі біологічних характеристик, таких, наприклад, як стать або раса. Ну, а тема статусу жінок в християнській церкві, вона стала обговорюватися у 20 столітті в зв'язку з введенням англіканською церквою і низкою протестантських церков жіночого священства. От ми бачимо, що навіть на релігіозному рівні порушують все ж таки ось цю тему фемінізму. І насправді дуже цікаво, я хотіла б до вас звернутися, власне, от наскільки релігійні люди, так, в них ось ця тема піднята? Тому що бачимо, що напрямки тільки но з'явилися. Що було раніше? Ну, на самом деле, сложно сказать, потому что такие исследования пока еще не проводились, и мы можем только, ну, скажем так, высказывать свою какую-то, на основании того опыта, который у нас есть, да, как-то оценивать эту ситуацию. То есть все-таки религия – это традиционный институт, и вот это, наверное, только первые такие шаги в сторону феминизма или, скажем так, для того, чтобы вскрыть эту проблему и на этом уровне. Но я думаю, что здесь будет намного сложнее продвигать эту идею, потому что традиционные ценности все-таки институтом религии воспроизводятся. И вот мы уже говорили, я немножко отойду от религии, в отношении стереотипов. На самом деле нужно понимать, что стереотипы по щелчку не меняются. Точно так же, как и нормы, они имеют инертный характер. То есть сегодня мы закладываем эту идею, а уже свои плоды она будет давать через несколько десятилетий. И действительно, для того, чтобы разобраться в этом, нужно понимать механизм воспроизводства этих норм. И как бы мы об этом много не говорили, сколько бы примеров мы не приводили, тем не менее мы знаем, что вот в преобладающих, да, большинстве семей вот изначально закладываются вот эти гендерные представления о гендерных ролях. То есть с детства и семья как главный агент социализации, затем детские учреждения, школа все равно транслируют вот эти представления о должном поведении. То есть ты девочка, ты должна себя вести так, ты мальчик,
ты не можешь плакать, ты должен быть сильный и так далее. Это закладывается с детства, и это порой достаточно сложно. С другой стороны, что касается феминизма, нужно еще признать, что, ну, как и любая социальная проблема, актуальная для общества, и эта идея, она достаточно сильно политизирована, да, и вот здесь тоже есть определенный крен, потому что мы, говоря об этом много, уводя это в сферу политики, спекулируя в какой-то степени на этой теме, это тоже нужно признать, мы уходим от решения реальных проблем. И вот здесь, вот, наверное, в первую очередь должен быть баланс. То есть если мы декларируем какие-то ценности и лозунги, то эти лозунги, они должны находить какое-то реальное подтверждение. И в первую очередь вот в решении тех проблем, с которыми и женщины сталкиваются, и семьи сталкиваются. И вот вскрывая эти проблемы, привлекая внимание общества, и в том числе здесь работа средств массовой информации должна быть совершенно другой, тогда можно уже двигаться в каком-то направлении. К равноправі, к свободі. Ну, дивіться, ви правильно зазначили, власне, що все йде з дитинства. Але якщо казати про жіночі, наприклад, там і чоловічі права, там ви правильно сказали, що там дівчаткам не можна, можна плакати, там рюмсати. Ну, так? Це саме етап. Чоловікам і потрібно, так, чоловікам не потрібно. Але ж, ми бачимо, що чоловік переважно виховується дійсно там мамою, і бабусею, вот, так? Да, совершенно верно. І він женське воспитання. Так, і він з дитинства до цього звикає. Потім він йде до садку, там його також виховують жінки. Потім він йде до школи, там переважно також працюють жінки. А потім він йде там до паспортного столу, і там його також тикають жінки. І всі йому говорять, не можна, ти ж мужчина, должен себе вести по-другому. І ви розумієте, тобто йде тиски на чоловіків. Бідні, ну, насправді. Мальчики. І це в нас таке замкнене коло виходить. Ще раз повторю, це не гендерні проблеми, це не проблеми тільки жінок. Вони стосуються так само чоловіків. Просто про проблеми жінок ми зараз говоримо трошки гучніше, тому що, ну, напевно, от масово вони трошки більші. Але це не означає, що це не стосується чоловіків. Вони на всіх етапах з цим стикаються. Ну, тут, наприклад, не можна працювати дівчатам-офіціантами. Тобто там тільки чоловіки працюють офіціантами. У Туреччині? У Туреччині, так. Да. В Єгипті. Ну, я не знаю, як... У Туреччині, здається, бачила. Пані Наталю, ви хотіли щось? Да, я хотіла сказати, про релігію запитували. Я, насправді, перший раз в житті про рівність жінок і чоловіків якраз задумалася в церкві. Коли хрестили мою дитину, їй було 9 місяців, і там читали молитву над мамою. І хлопчика, і моя дитина. І хлопчика понесли до алтаря, а мою дитину так пронесли і принесли. Я кажу, а чого її до алтаря? Вона каже, вона жінка, вона грішна, її туди не можна. Я кажу, моя 9-місячна дитина вже грішна, і її вже до алтаря не можна, хлопчику можна. Вони кажуть, так. Я так була, знаєте, обурена. Я тоді, от, знаєте, перший раз так над цим про задумалася, рівність, да, про рівність. І про стереотипи. Ось ви казали, приведіть приклади там. Так, я, до речі, епідемія, хотіла сказати, вона в першу чергу все-таки дуже підвищила відсоток насилля в родині. Хоч Таміла і каже, вона у нас позитивна людина, що так все добре. Але я ні. Все добре, сказав, там, якщо там було 100 дзвінків там на гарячу лінію, то пандемія була і 200, і 300. Однозначно. І це велика проблема, я ще хотіла додати. Про стереотипи хотіла додати. Наприклад, то чоловіки теж. А чоловік хоче бути нянею в дитячому садку. А ще скаже, куди, як це так можна? Так? Якщо ми скажемо там стереотипи, там, жінка, там, політик, всі чоловіка представлять, скажуть, там, а скажіть, будь ласка, там, керівник, там, музична школа, всі про жінок думають. І ці стереотипи, вони також. Але бібліотека. Фемінізм – це, знов-таки, це про чоловіків і про жінків. Але ніхто не каже, що жінка має бути політиком, жінка має там приймати рішення. Жінка має робити те, що вона хоче. Вона має вільно приймати рішення. Мужчина, і, до речі, так. І, до речі, сьогодні, 8 червня, Міжнародний день домогосподарки. І домогосподарка це, ну, теж професія, ну, скажімо так, вона ж не просто так сидить вдома, да, просто жінки борються за те, що теж за баланс, за паритет, що, а чому тільки жінка має виховувати, мити і так далі. Чоловіки мають те ж саме робити, і ви кажете, ні, чоловіки, приклади, так, жінки є, які більше заробляють за чоловіків. Я казав про середньостатистичне.
якщо ми поділимо. А приймають рішення чоловіки. Ось я, наприклад, коли їхала на 62-ю сесію ООН, Таміла була на 63-й, на 62-ї була. У нас була тема сільська жінка. Да, була сільська жінка. І ми приїхали в сільраду, нас зустрічає голова. Ми до нього, я кажу, скільки у вас працює в сільраді? Він каже, 8 людей. Скільки жінок? Він каже, 7, а 8 я. І, значить, чоловік має приймати рішення, бо це так склалося. Так? І, наприклад, такий приклад. От у нас Асоціація жінок України «Дія», який я очолю, да, дуже багато жінок і дуже багато таких різних прикладів. Наприклад, жінка у нас там, у нас філія в Новій Каховці, вона працювала в банку, дуже так, дуже фахова людина, і сказала, відкривай філіал там у Береславі, наприклад. Вона відкрила, все зробила, ремонт зробила, вони кажуть їй, дуже добре, а тепер чоловік буде керувати тим філіалом, а ви вертаєтеся обратно на свій операційний зал. Вона каже, а як це таке може бути? Чому це так? Я ж все це зробила, я керувала, я все. Ні, ну так має бути чоловік. І таких прикладів можна дуже-дуже багато приводити. І тому таки є ця проблема. А не кажуть, ну це ми надумали. Не надумали. Тому що, ну, хтось з цим стовкнувся, а хтось ні. А я, наприклад, дуже багато прикладів знаю. Много мужчин, которые, і у мене дуже багато друзів, і навіть бывший муж, который спокійно совершенно і готовили, і убирали дома, і мили посуду. Тобто, как бы, я не говорю, так что... Так в моїй родині теж всі миють, всі прибирають, і ми, не чоловік приймає рішення, а у нас рада родини приймає рішення, і ми голосуємо, заводити там собачку чи ні. Так, а вся за ким родина. Останнє слово? Я кажу, що голосування. Мама, я і дочка, так, проголосували, а 3-2, всю собачку взяли. 3-2. У нас нема такого, останнє слово за чоловіком. Чому? Ні, у нас так немає. Ну, от, власне, якщо скоро будемо вже підбивати підсумки, на одному з форумів в рубриці «Відповіді на питання» українці обговорили плюси, власне, і мінуси фемінізму. Більшість відповідачів назвали позитивними основні ідеї фемінізму. Це гендерна рівність, про яку ми сьогодні говоримо, рівні права і свободи для освіти і розвитку. А от негативними українці виділили те, що рух обріз різними радикальними формами, аж до закликів до революції, для повалення чоловіків, мабуть, чоловіки голосували, а також виховування в сучасних чоловіках інфантильності. От, власне, зараз ще хочеться долучити наші соцмережі, більш детально подивимося, які плюси і мінуси фемінізму побачили користувачі соцмереж. От, наприклад, потім прокоментуємо усе це, можемо коментувати кожен допис. Наприклад, там дописувач з ніком Джофрі дивується, хіба можна тут знайти якісь мінуси? Звичайно, ні, відповідає він сам собі. Все абсолютно справедливо, правильно і розумно, але не буває нічого ідеального. Про це він зазначив, він навіть пригадав вислів, хотіли, як краще вийшло, як завжди. Тому трохи нижче цей користувач каже, що існує негативний напрямок радикального фемінізму, який зветься сепаратистський фемінізм. Там жінки, серед іншого, виступають навіть проти гетеросексуальних стосунків. Хто прокоментує цей допис? Ну, давайте я спробую. Знаєте, я відношу себе до феміністок. І мені взагалі, от коли жінки там, ми проти, нам не подобається, мені хочеться сказати, туди не працюй, не навчайся, не голосуй і зніми штани. Так? Тому що це те, що зробили для тебе феміністки, так, за всі ці роки своєї боротьби. Тому що жінки навіть раніше штани не могли носити. Да. Так? І от це ті моменти, які... От варто пам'ятати, але я противниця от будь-чого радикального. От я не люблю такі течії, і мені здається, що от завжди повинна бути якась от така золота середина якогось здорового глузду, так, коли ми розуміємо, для чого ми це робимо, і коли ми надаємо, створюємо для жінок і для чоловіків можливості реалізувати себе там, де вони раніше не могли цього зробити. Ну це здоровий напрямок, і він правильний. А коли ми починаємо там робити такі якісь заклики, так, і впадати в якісь крайності, то мені таке не подобається, я таке не підтримую. Наступний коментар. Користувачка з ніком Тритон не зовсім розуміє мети фемінізму і пише, якщо це рівноправність з чоловіками, то навіщо для цього зараз потрібний рух, питає вона, і зазначає, що особисто її ніхто не пригнічує і не обмежує в правах, зате для чоловіків часто фемінізм служить виправданням своєї власної слабкості, і це, на її думку, основний недолік руху. Хто прокоментує цю думку? Пані Наталя.
Слухайте, ну, так скажемо, рух, це так дуже так сказано. Раніше так, і був рух. І, наприклад, 8 березня, як ви показували, я була так на марші жінок. І, але головна ціль цього маршу була це ратифікувати Стамбульську конвенцію. Тому що, якщо ми б ратифікували, у нас дуже було б краще становище з насиллям в родині, бо там дуже чітко все прописано, що треба робити. І на це має держава виділяти гроші. За цим слідкує Міжнародна Європейська Рада. І якщо ми ратифікували, то ми маємо це зробити. І на 10 тисяч населення одне місце в притулку має бути і так далі. І, ну, марш жінок. Що, ну, рух, ну, наприклад, жінки збираються в громадські організації. Наприклад, як Асоціація жінок України ДІЯ, які я очолюю. У нас дуже багато жінок. У нас 28 філіалів по всій Україні. І кажуть, навіщо їм це об'єднання? Ви знаєте, у нас, ну, в Асоціації дій, наприклад, є така підтримка підприємницької діяльності жінок, різні цілі, а ще є така. І на рівні України виходить така колаборація, наприклад, в тому же підприємництві жінок, з цим нетворкінгом, коли жінки знайомиться, вони підтримують. І, до речі, коли була пандемія, то, наприклад, наша організація, настільки ми підтримували одне одну, настільки там чоловік захворів, треба в лікарню, тому треба кисень, тому те, тому все. Я завжди за об'єднання жінок. Але це не те об'єднання, що вони кажуть, ми там феміністки. Ну, феміністки, так. Але, ну, феміністки, це, ну, як би, ну, да, це рівні права. Це не страшна якась людина, це жінка якась. Вона каже про те, що я маю реалізуватися, правильно Інночка сказала, так, як я хочу. Я маю свободу вибору. Все. Наступний дописувач каже, що плюси фемінізму, про них можна говорити довго, а на його думку, це не тільки свобода жінок і рівність в правах з чоловіками, але й відчуття жінки як рівної з чоловіками істоти. Ну, а серед мінусів, на думку користувача, є те, що жінка сама на себе одягає кабалу і перетворює чоловіків в ганчірки. Цей користувач впевнений, що все одно жінка шукає собі сильного чоловіка, аби бути з ним слабкою. Та Міло, я думаю, що я можете цей коментар. Я, честно говоря, за баланс однозначно, что вы, как бы, как женщина, мне очень приятно, чтобы мужчины и ухаживали, и дарили цветы, и помогали, и носили сумки, даже порой открывали двери, честно говорю. Я абсолютно, как бы, при том, что я являюсь там и женщиной-лидером, и мы в облсовете создали, в областном совете создали межфракционную группу, первую в Украине, мир женщины, традиционные ценности. То есть это мы так объединили совершенно разные направления, и там туда тоже зашли мужчины, и это разные фракции были, и почти 30 человек. Мы самая большая группа на данный момент в областных советах. То есть мы действительно создали такое интересное направление. Но я все равно говорю, что женщина и должна иметь право на самореализацию. Если она хочет родить 10 детей и может их воспитать, и при этом находиться дома и быть домашней хозяйкой, то это прекрасно, потому что она тоже реализовала себя. Или женщина, которая хочет вязать, вот да, вот есть девочки, которые говорят, мы любим вязать, ну, пожалуйста, вяжите себе на здоровье. Или женщина, которая хочет работать, например, там, в СИЗО, да, то есть она тоже имеет право на это, то тоже какое-то восприятие, какое-то, то есть у нее свое мышление, видение мира. То главное, все ж таки, если резюмировать наш эфир, это все ж таки баланс, який потрібно баланс і права жінок. Баланс і права жінок, і потрібно все це у собі віднайти. От, власне, підсумки голосування вже готові. Ми у вас сьогодні запитували ваше ставлення до фемінізму. 25% підтримують і кажуть про те, що це спосіб самовираження для жінок. Не підтримують, тому що вважають, що права отак у всіх рівні. 72%. 3% все рівно. Ну, ось такі думки наших телеглядачів. Я дякую вам, що ви сьогодні прийшли у цю студію. І на 72% не смотрят на нас. Ваше дуже багато реально роботи в цьому напрямку. Дякую ще раз кожній з вас. Спасибо. Ну і зараз передаю слово київським колегам. Там вже готові великі новини. Побачимось вже завтра.